Всьому в Україні. Це перші новини понеділка. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. На сході України внаслідок обстрілів один український військовослужбовець загинув, двоє поранені. Неспокійно було поблизу селищ Новозванівка, Катеринівка та Новоолександрівка. Там бойовики накривали вогнем з мінометів великих калібрів і стрілецької зброї. Загалом за добу ворог 12 разів порушив режим тиші із забороненого озброєння. У Полтаві напередодні спалахнула будівля колишнього турбомеханічного заводу. Вогонь перекинувся на сусідні торговельні павільйони та ятки, а також зачепив частину даху автостанції. Наймовірніша причина пожежі – коротке замикання. До боротьби з полум'ям залучили 8 одиниць спецтехніки. Рятувальники приборкували вогонь понад 2 години. Ніхто не постраждав. У Карпатах напередодні завершилася рятувальна операція групи туристів. Ще у п'ятницю 8 чоловіків вирушили на гору Піп-Іван. Потім різко погіршилися погодні умови, вдарив мороз до мінус 20. І самостійно спуститися донизу люди не змогли. Коли прибули рятувальники, двоє подорожувальників уже були мертві. 6 вцілілих спускали донизу упродовж 2 діб. Відомо, двоє загиблих були з Коломиї. Один з них – 60-річний керівник станції юних туристів. Інший – 26-річний альпініст. Якби група туристів перед сходженням зареєструвалась, коли б вони звернулись до рятувальників, рятувальники, звичайно, їх би повідомили про погіршення погодних умов, які очікуються, і такого могли б уникнути такої біди. 30 кілометрів за 1,5 години – це Рівненщина. Там проїхати поліськими шляхами – справжнє випробування. Траса настільки розбита, що люди бояться не дочекатися швидкої чи пожежників. На що ладні піти селяни заради ремонту дороги? Далі в сюжеті. Де по коліна води, де глибше, де зовсім проваля. Так описують жителі Степангорода єдиний шлях до їхнього села. Тут ніколи не було асфальтового покриття. Ґрунтова дорога вщент вкрита глибокими вирвами. Тут, коли їдемо, здоров'я людини починає боліти. Внутрішні органи, так кажеться, що зараз почнуть відпадати. І не говорю за техніку. Не говорю, скільки разів нам приходиться робити підвізку за сезон. Люди обурені. Дорога від їхнього села до Володимирця схожа на поверхню місяця. І от я мати багатодітна, мене 10 діток. У нас ФАП є, але ж як дітки хворіють, температура, чи в нього пневмонія, кашлі, тож ми їдемо в район. І так само зуби лікуємо, у район їдемо. Тут нас нема ж... Нас лабораторії на селі. Маршрутка до села двічі на день не їде, а ледве повзе. Швидкість можу дозволити 20 кілометрів, 10-15 в час. Дорога, можна сказати, танкодром, а не дорога. Добато дорога, то здівательство просто з людей. Місцеві запевняють, у селі ніколи не бачили дорожників. Де саме нам м'яли по мені трохи, да, зібрали гроші, да, щебенки позасипали. Це докинуть, але щебенка толку ніякого не дала, на год-два дай повилітала. Селяни неодноразово зверталися до чиновників, аби хоч частково відремонтувати шлях. Минулого року у квітні навіть перекривали міжнародну трасу. Та ремонт дороги досі так і не почався. Відповідь одна – нема грошей. Ми зараз вивчаємо можливість, що можна зробити по Степангородській дорозі, тому що кошти там дуже великі для капітального ремонту. Районний бюджет не вирішить цю проблему, однозначно. В облдержадміністрації про цей шлях знають. Та бідкаються. На Рівненщині майже половина місцевих доріг у жахливому стані. Досить велика відстань, в один рік зробити це неможливо. Навіть якби ми акумулювали на один напрямок до Степангорода всі кошти, які мали надійти в Володимирецький район, їх би не вистачило для того, щоб в один рік зробити ці роботи. У Степангород, нарікають місцеві жителі, відмовляються їхати і швидкі, і пожежники. Тож, аби не опинитися у повній ізоляції, селяни знову вимагатимуть ремонту. Поїдемо перекривати навесні. Думаємо, на двоє суток перекрити дорогу. Може, хоч тоді почують. Чиновникам і дорожникам селяни дали на роздуми 1,5 місяці. А тоді почнуть діяти. Бо по-іншому, кажуть, змусити владу відремонтувати вщент зруйнований шлях не виходить. Андрій Кравець, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. Івано-Франківськ на межі транспортного колапсу. Усі 3 автомобільні мости на в'їздах до міста руйнуються і потребують негайного капремонту. Чому чиновники не квапляться їх лагодити, дізнавалися мої колеги. Безкінечний потік машин і постійні затори. Міст через Бистрицю Солотвинську – найбільш загружений відтинок дороги в Івано-Франківську. Найгірший стан тут і асфальтного покриття. Потребує капітального ремонту, тому що вони стараються щось робити з ним, стараються, ремонтують час від часу, але він просідає, їхати неможливо.
Їхати не тільки неможливо, а й небезпечно. Нещодавно один із водіїв в'їхав тут в яму. В машині вирвало подушку двигуна. Чоловік викликав патрульних. Вони склали протокол про неналежний стан дорожнього покриття. Найбільші вибоїни одразу полатали. А от пішохідна зона так і залишилась на скрізних тріщинах, що можна навіть провалитись. Проїжджа частина сяк-так може бути. А от тротуар увечір можна ногу зламати. Найменша повінь і місто обвалиться, стверджують фахівці. Аж за 4 десятки років капітально його жодного разу не лагодили. Часткові роботи проводили у 2015-му. Тоді за 1,5 мільйона гривень відновили зруйновані деформаційні шви та замінили верхній шар покриття. Сьогодні від ремонту немає сліду. Позаду мене один із найбільших спальних районів Івано-Франківська – Пасічна. Добратися звідси до центру міста можна тільки через цей автомобільний міст. Якщо переправа обвалиться, під різними цвіту опиняться тисячі людей. Івано-Франківськ з усіх боків оточений річкою, і 3 з 4 в'їздів пролягають через переправи. Побудовані всі ще 70-ті роки минулого століття і нині потребують негайного капітального ремонту. На цьому через Бистрицю на Надвірнянську асфальт відпадає великими кусками. Проваліж забивають дошками. Таке проваля, потім його стрічкою обродили, потім дошками забили. По ньому видно, що тут повинна вже мінятися навіть арматура. Зовсім все ржаво. Ремонтувати треба негайно, погоджуються чиновники. Капітальний ремонт кожної переправи – це десятки мільйонів гривень, яких нині в міському бюджеті просто немає. Уже виділено кошти в цьому році на виготовлення проектно-кошторисної документації. Що стосується виконання самих робіт, то все буде залежати від фінансування. Крім ремонту старих мостів, місто потребує будівництва нових, кажуть чиновники. Івано-Франківськ стрімко розростається, і переправи вже не справляються з потоком транспорту. За новим генпланом у місті планують звести додатково 4 нові мости. Щоправда, це у 30-річній перспективі. Жанна Дучак, знову Автонас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Іменини для понад 500 гостей. Таку рекордну кількість учасників зібрало свято для дітей з інвалідністю. Як відзначала спільний день народження, особлива малеча, бачила Ольга Клюєва. Геннадій самотужки виховує сина зі складним діагнозом. Каже, головна проблема для особливих дітей – це відсутність повноцінного спілкування з однолітками. Тож такі заходи приємні і корисні водночас. Он нашел друзей, он общается с ними, он видит, он может о многом чем поговорить. Майстер-класи, аніматори, концерти, показ моделей. Діти з особливими потребами беруть участь на рівні з ровесниками. Незважаючи на ті проблеми зі здоров'ям, дітки займаються, ну вони дуже трудолюбиві, вони, звісно, бойці. Організаторів тішить, що на запитання, чи ходите ви до звичайної школи, переважна більшість дітей на святі підняла руки. Нове законодавство про інклюзивну освіту зобов'язує приймати таких учнів до загальноосвітніх закладів. Тож батьки констатують, що ставлення до дітей з інвалідністю в українському суспільстві змінюється. Ще 2 роки тому, коли дитина йшла в басейн чи в аквапарк, її взагалі не пускали, тому що вона інклюзивна, вона не ходить чи на коляски. Наші мами, які засновники організації, вони це подолали. І тепер в аквапарках, в музеях, в зоопарках ми ходимо чуть ли не кожен день, і діти спілкуються. Наразі у столиці бракує ресурсних центрів, які опікуватимуться пошуком навчальних заходів для особливих дітей та розробкою індивідуальних планів навчання для них. Система таких центрів в Україні тільки починає розвиватися. На початку березня ми будемо проводити навчальні тренінги для фахівців інклюзивно-ресурсних центрів. Це виводить нас абсолютно на європейський сучасний рівень, коли ми зможемо сказати, що діагностика і допомога дітям з особливими освітніми потребами сучасна і на світовому рівні. Благодійний фонд, створений зусиллями батьків дітей з інвалідністю, розташовується в аварійному приміщенні. Втім, волонтери знаходять ресурси, щоб організувати такі масштабні заходи для цих дітей та опікуються їхнім дозвіллям. Ольга Клюєва, Володимир Дєдов, новини, телеканал Інтер. У колумбійському місті Мельдеїн знесли Монако – 8-поверховий будинок наркобарона Пабло Ескобара. Він покинув цей маєток близько 30 років тому після невдалої спроби замаху на його життя. У ньому було 12 окремих квартир, 2 басейни і корт. Дотепер будинок працював як музей. Та нещодавно його закрили, оскільки вважали, що це пропаганда життя, способу життя відомого усьому світу злочинця.
У Лос-Анджелесі завершилася церемонія вручення найпрестижнішої премії в кінематографі «Оскар». Найкращим фільмом цьогоріч визнали «Зелену книгу» з Віго Мортенсеном. Статуетку за найкращу чоловічу роль вручили Рамі Малеку, який зіграв Фредді Меркурі в «Богемській рапсодії». Найкращою актрисою стала Олівія Колман за роль британської королеви у фільмі «Фаворитка». А найкращим режисером визнали мексиканця Альфонсо Куарона, а його чорно-біла стрічка «Рома» взяла «Оскар» як найкращий фільм іноземною мовою. На цьому у мене вся інформація. Свіжу порцію новин готуємо для вас на восьму.